Незважаючи на пік передвиборчої кампанії, 14 жовтня у річницю створення УПА чимало рівнян, незалежно від своїх політичних поглядів, об'єдналися навколо вшанування пам'яті воїнів-повстанців. Самого ранку перші особи міста та області поклали квіти до пам'ятників загиблим за Україну та Уласа Самчука. А на центральній площі міста представники Товариства пошуку жертв війни та політичних репресій громадської організації «Пам'ять» в тогочасній формі українських повстанців демонстрували рівнянам військовий раритет з 40-х-50-х років. Рівненська область якраз був край, де утворилася УПА. І ми плануємо сьогодні 70-та річниця з нагоди утворення Української повстанської армії. А ми ставимо собі за мету, щоб викликати в людей інтерес до історії, до її вивчення, щоб показати, що не обов'язково бути фаховим істориком, щоб цікавитися своєю культурою, історією. У нас в клубі люди різних професій, але ми приділяємо свій час, якісь можливості, щоб вивчати історію, нею цікавитися і саме головне її пропагандувати. Також на Майдані Незалежності оку перехожих були представлені усі роботи рівненської художниці, авторки виставки «12 історій про УПА». За словами ініціатора проєкту Галини Кульчинської, приємно, що серед місцевої молоді ця акція набула чималої популярності. Чому більше тисячі молодих рівнян і не тільки рівнян, хто сидить в контакті, знає, долучилися до цієї акції. На загал до 600 написано оповідань, есе, віршів і сонетів молодими людьми. Ті, які пропустили це через своє серце. Розумієте, це багато чого варто. В рамках святкування 70-ї річниці УПА на вулиці Директорії з ініціативи представника депутатського корпусу Рівненської міської ради було встановлене погруддя активному громадському та політичному діячеві, відомому художнику, члену організації українських націоналістів і Української головної визвольної ради Нілу Хасевичу. Сьогодні досить неординарна подія, попри те, що пам'ятник невеликий і недороговартісний, але, перших, пам'ятник нашому земляку, воїну УПА, митцю. А по-друге, і історія самого пам'ятника цікава. Він був побудований за кошти або зроблений за кошти місцевого вищого учбового закладу, який, на жаль, припинив існування в місті Рівному, і опинився за огорожею в непристойному місці. Тому депутати міської ради прийняли рішення викупити його, ми заплатили за нього 70 тисяч гривень. Окрім вшанування пам'яті загиблих українських повстанців, в цей день не забули і про живих воїнів УПА. Ветерани зібралися в залі камерної та органної музики, де окрім урочистого концерту, представники влади нагородили їх пам'ятними відзнаками. Дар'я Лищак свій час за повстанську діяльність поплатилася 15-річним ув'язненням в таборах. Хоча цей період життя жінці боляче згадувати, її тішить те, що сучасна молодь є патріотичною та не забуває історію визвольної боротьби свого народу. Я рада, що є та молодь, та є. І є вона та молодь. І вона побудує ту державу. І та держава буде у нас. Бо ми заслужили на це. Ми, оті, ми заслужили. Ми віддали молодість, повірте. Я не знала ні молодості, я нічого не знала. Бо в 17 років вже мене забрали. 17 років. Дали мені 15 років. І я от сиділа. Також, за словами жінки, її нерідко запрошують на різні зустрічі зі школярами, де дітлахи буквально засипають її питаннями про визвольну боротьбу. Це, в свою чергу, свідчить, що рівняни шанують свою історію та героїв УПА, що боролись та віддали життя за Україну. Владислава Стецюк, Максим Бек, випуск новин.